Вітаю наших телеглядачів. Ви дивитесь програму «Актуальна тема». Сьогодні нашим гостем є віднедавна наш колега Богдан Дубовський, автор ведучої програми «Без проблем». Вітаю вас, пане Богдане. Доброго дня. Глядачі познайомились вже з вами безпосередньо у програмі, де ви ставили запитання, але ж хотілося, щоб і вони більше дізналися про вас, от з якої позиції ви ставите ці запитання, який у вас є досвід роботи і як ви вже можете оцінювати діяльність у нашому місті. Гарне питання. Я народився і виріс в місті Сміла. Все своє життя, в принципі, я прожив в місті Сміла. Маю дві вищі освіти, я закінчив два вузи. Працюю на даний момент директором державної фінансової установи і більшу свою частину життя я теж працював в фінансових установах, а деяку маленьку частину працював в органах виконавчої влади, зокрема міста Сміла. Ну, тому я маю неабиякий досвід для того, щоб спілкуватися з людьми, які є гості моєї програми, і відповідно з ними оцінювати ситуацію, да, яка відбувається в нашому місті безпосередньо. Ну, я так розумію, що ви і постійно моніторите ситуацію в місті, яка відбувається, руку на пульсі, так би мовити, тримаєте тих. Ну, саме так я вважаю, що люди, які активні, які хочуть щось зробити в нашому місті, вони повинні цікавитись життям нашого міста і безпосередньо не тільки цікавитися, а й приймати активну участь. Тому що ми живемо в цьому місті. Мати якусь громадянську позицію. Позицію, вірно. Ми живемо, ми будемо жити і будуть жити наші діти в цьому місті. Добре. Програма «Без проблем», в принципі, така назва говорить сама за себе. Чи може Сміла, на вашу думку, стати містом без проблем? Або хоча б без постійного такого загострення якихось от то тієї, то іншої проблеми? Слушне питання, і воно важке це питання. Тому, знаєте, якщо відповідати на це питання, то треба відповідати, мабуть, так, що людина може оцінити ситуацію в місті, яка відбувається зараз, і починати з порівняння, да, з ситуацією, яка була за іншої каденції депутатів, за іншої каденції міських голів, як була в них построєна робота, куди ми рухались взагалі там, ну, в минулі періоди, що відбувається зараз. Ну, на моїй пам'яті, я коли почав цікавитися, я так пам'ятаю останні дві каденції, за виключенням цієї, ну, як взагалі от жило наше місто, які були пріоритети і вже як рухалося, як працював депутатський корпус, які там були зв'язки, там злагоджена робота з міським головою. От якщо так порівнювати цю ситуацію, то от те, що відбувається зараз у нас останні 5 років, то ця ситуація нагадує відому басню письменника російського Крилова «Лєбідь, рак і щука». Ну, це ми бачимо. Це бачать взагалі не тільки ті люди, які от цікавляться ситуацією, а бачать всі. Тому що так і інакше всі відчувають, як сказати правильно, там, керування містом і його наслідки. Це, зокрема, от якщо такі приклади взяти, які так цілком на думку спадаються, це ситуація з нашим теплом. 5 років у нас проблема. І всі мешканці, які мають централізоване опалення, це відчувають. Вода. Постійно літом, практично кожне літо у нас проблеми з водою. Це все теж відчувають люди. І от це відбувається не просто так. Тобто для того, щоб така ситуація підводиться, ну, є певні управлінські дії або бездії, які доводять до цього. І через те, що тягнуть в 3 сторони, як ви сказали, кожен приходить і починає якийсь свій вектор, тому підприємства ці не можуть розвиватися стабільно, немає якоїсь послідовності. Саме так. Розумієте, для того, щоб люба установа, там, фінансова, комерційна, підприємство якесь працювало, ну, повинна бути напрацьована певна стратегія. Так відбувається скрізь, але не в нашому місті. Щоб, що ще повинно, ну, відбуватись? Да? Якщо там обрався міський голова, новий, в нього є своя команда, зайшли певні депутати. У вас є, коли ви зайшли, 5 років вашої відведеної каденції. Ну, тобто ці 5 років треба кудись рухатися. Для цього приймаються певні програми. Програми, ну, з показниками, що за перший, другий, четвертий, тире, п'ятий год ми йдемо от туди і повинні досягти того. А є методи реалізації цих програм. Вони можуть бути геть зовсім різні, тому що там передбачити всі можливості, ну, взагалі неможливо. Тобто ситуація, вона коливається, і ти приймаєш певні управлінські рішення. Але є кінцева мета. І от туди повинні всі рухатись.
Така програма, ну, за на те, що я знаю, вона була прийнята, але вона прийнялась просто для галочки. Її прийняли, поклали і забули. І 5 років у нас ситуація в місті така, що кожен день іде війна, виграли бій, лягли спати, а зранку починається новий бій. Отак от наше місто рухається 5 років. Взагалі без будь-якої цілі, куди ми рухаємося. Добре, в гостях у вас теж були люди, які оцінювали події в місті з різних сторін, піднімалися дуже різні теми, болючі ті, що в місті відбуваються. Як ви гадаєте, от після спілкування з цими людьми, все ж таки може щось змінитися ще в Смілі? І наскільки, якими кроками треба це робити тепер? Ну, ситуація завжди може змінитися. Є приклади інших міст України, які були в такій же ситуації, як місто Сміла, але ставали успішними. І для цього, в принципі, все залежить від наших містян в першу чергу. Міська влада – це не призначаєма влада, міська влада – це та влада, яка обирається. Її обирають самі сміляни. На жаль, останні роки, ну, я можу навіть сказати, в принципі, весь період незалежності України, вибори – це така річ, де мешканці певного міста, які обирають собі владу, вони керувались невідомо чим і обирались люди, які в більшості випадків не є професіоналами своєї справи. Ну, професіонал своєї справи – це не тільки людина, яка має там відповідну освіту, досвід, а це і… Або створила вже якесь підприємство. Або щось створила, так, має що показати. Це не обов'язково, що вона може бути міським головою, так, після цього? Це не обов'язково. Окрім от, да, тих фактів, що я навів, у людини повинна бути команда однодумців, які разом із ним йдуть до досягнення якоїсь певної мети, яку вони там декларують, да, в своїй виборчій кампанії. Ну, якщо брати кампанію 15-го року діючого міського голови, да, там були якісь певні там нормальні моменти, лозунги, але якщо людина, в принципі, ну, розуміється на ситуацію, яка відбувалася в той момент в країні і зараз, то ті речі, які він декларував, там, я, наскільки я пам'ятаю, чи 5, чи 7 тисяч робочих місць. 7 тисяч. Ну, це так, це утопія, це неможливо створити. Але люди, ну, бачили це і вірили, що це можливо. Ну, якщо ти йдеш на вибори, да, і хочеш змінити ситуацію в своєму місті, обирай в першу чергу професіоналів своєї справи. Не обирай популістів, не обирай тих, у кого немає команди, ну, і взагалі людей випадкових. Потрібно робити свідомий вибір і тих людей, які дійсно можуть щось зробити, які тут народились, які чогось досягли тут або в інших містах, але мають якесь там коріння, там підприємство, бізнес і опікуються цим містом. А люди, які зальотні, які, ну, не сміляни, їм байдуже, що тут відбувається, вони тут не живуть. Тобто, ну, на мою думку, перше, що це треба людям обирати професіоналів своєї справи. Тоді є надія на те, що тут може щось відбуватись в сторону покращення. Ну і саме головне, щоб люди, які обрали там міського голову, обрали депутатів, потім не розвертались і більше не звертали увагу на тих, кого обрали. Люди повинні постійно контролювати діючу владу. Як ви собі це уявляєте? Це знову ті мітинги, які були, знову страйки. Як контролювати владу? Ну, це не мітинги і страйки. Мітинги... Це все ж таки якась цивілізована система звітів має бути публічних. Ну, дивіться, кожен депутат міської ради, по-перше, згідно чинного законодавства, повинен звітуватися, да, за свою пророблену роботу протягом року. На жаль, діючі депутати в більшості випадків не звітуються. Там одиниці подавали свої звіти. А якщо, ну, міський голова теж звітується, але вже перед депутатами на сесіях міської ради. А якщо, ну, розглянути питання контролю, то, в принципі, наприклад, може бути форма контролю така. У нас більшість жилого масиву – це ОСББ та квартальні комітети. Є представники, да, цих об'єднань – це голови ОСББ, квартальних комітетів, які, в принципі, можуть теж контролювати міську владу. Тому що вони там обрані там громади, яка представляють інтереси. Ну, є випадки, коли ці голови, да, там стають депутатами. Це теж. І мешканці в нього можуть спитати, ну, просто. Але ж не проявляти пасивність.
У нас в більшості випадків проявляють пасивність люди. Ніхто не контролює нічого, що відбувається. Але ж у нас була проблема, що депутати були обрані не всі від якихось округів, а були просто за партійними якимись списками обрані і не знали люди, які можуть з них спитати. Ні, ну я розумію, це, знаєте, от ситуація, коли депутати обираються в місті Києві, де велика кількість населення. У нас 60 тисяч населення, по суті, тут всіх знають. І спитати дуже просто. Просто ну, повинні бути якісь там громадські об'єднання, які контролюють цю владу. Це не громадська рада, яка обирається ну, за невідомим принципом, яка не представляє територіально все місто. Люди повинні це контролювати і проявляти цікавість. Якщо не буде контролю, влада починає робити те, що вона хоче робити, те, що ми бачимо зараз. Шантажі починаються, те саме, що починається протистояння в міській раді, власні якісь інтереси. А місто відходить на другий план. Такого не повинно бути. Тобто ви вважаєте, що якщо людина обрана, у неї має бути власна позиція, але вона все ж таки повинна нею інколи, мабуть, жертвувати заради того, що буде корисніше виборцям, а не йому особисто. Ну, саме так, тому що його обрали. І не прикриватися тими виборцями, які є за ним. Його обрали люди. І по суті свої він повинен працювати для людей, які його обрали. Міський голова обирається всім містом, він може, мусить і повинен працювати тільки на місто, а не на власні інтереси чи на інтереси певного кола осіб, які із ним ситуативно. Так само і депутат, не важно, що він обирається по партійному списку, у нас буде три округи, наприклад, да, там на виборах, які будуть 25 жовтня, і депутат обирається в тому окрузі, і він буде відповідати за весь округ. І люди, які навіть не голосували за ту партію і за того депутата да, в тій партії, теж повинні його питати, бо він представляє інтереси того округу. Не можна, розумієте, ну, та демократія, яка зараз у нас є в країні, вона молода. І ті депутати, там, які обираються, ну, часто густо, вони забувають, ким вони були обрані і де вони були обрані. І для того, щоб вони не забували, люди повинні контролювати їх, їхню діяльність. Не можна працювати на свої власні інтереси. Тебе обрали люди, відповідай, будь ласка, перед людьми, які тебе обрали. Тож, пане Богдане, я так розумію, що ви доволі активний житель нашого міста, маєте громадську позицію. І от на завершення хотілося б почути, от ви як автор і ведучий програми, чи будуть ще ваші гості, хто це буде, і які теми, можливо, будуть підійматися? Ми будемо продовжувати робити нашу програму. Гостями нашої студії будуть різні люди. Ми будемо піднімати актуальні теми для нашого міста. І тримати руку на пульсі, що відбувається в резонансних питаннях і висвітлювати їх, як завжди. Добре, тоді будемо чекати на ці програми. І дякую глядачам, що подивились зараз нас. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення. Дякую. До побачення.